Співробітники Слов'янської міськвідділу міліції розкрили вбивство 85-річного чоловіка, що трапилось 11 червня. Тіло пенсіонера з численними рубаними ранами голови і верхніх кінцівок виявила його 54-річна дочка, про що повідомила в міліцію. 13 іюня в 12 часов в дежурную часть Славянского городского отдела поступило сообщение от родственников о том, что ими по улице Гагарина 25 обнаружен труп своего отца, пенсионера 30-го года рождения, который проживал одинок и был обнаружен на месте в лужах крови. В доме беспорядок, нарушен обычный порядок вещей, следы крови на стенах, двери дома не были взломаны, проникновения насильственного в дом не было, что говорит о том, что там присутствовал знакомый. Был поднят по тревоге личный состав городского отдела, задействованы практически все силы, участковые инспекторы милиции, уголовный розыск, служба БНОН, привлекались управление уголовного розыска області головного управління, проводили слідчі мероприятия. Як розповіли родичі, чоловік був обережним, не надто товариським і навряд чи відкрив би двері незнайомцям. Також з'ясувалося, що літня людина збирала гроші, але при огляді домоволодіння готівки не виявилося. На підставі цих об'єктивних даних було вирішено перевірити версію про можливість скоєння цього вбивства кимось з числа сусідів, знайомих або родичів потерпілого. В результаті проведених слідчих дій, оперативних мероприятий нам удалось получить информацию о причастности сожителя дочери убиенного нашего, возможном причастности к совершению преступления. Родственники нашего потерпевшего как минимум догадывались о причастности этого человека к убийству, однако нам не сообщили, что затруднило процесс расследования, сбора доказательств и получение оперативной информации. Только в результате профессиональных действий сотрудников нам удалось это установить, найти вещественные доказательства. Після проведення ряду оперативно-розшукових заходів за місцем проживання заявниці правоохоронці виявили та вилучили гроші в розмірі 4000 гривень зі слідами бурого кольору, ймовірно, крові. Жінка зізналася, що 11 червня гроші їй через знайомих передав співмешканець, а в телефонній розмові сказав, що він повинен зникнути на невизначений період. Варто відзначити, що 55-річний підозрюваний раніше вже був неодноразово засуджений за умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть, за хуліганство та вимагання. И понад 10 лет отбывал покарание в местах позбавления воли. Сложность также заключалась в том, что к этому времени прошло уже не менее двое суток с момента убийства, и убийца покинул территорию города Славянска, выехал на место своего раннего проживания, поэтому были созданы оперативные поисковые группы, в которые вошли сотрудники Славянского городского отдела, сотрудники управления уголовного розыска, сотрудники оперативно-технических подразделений и специальное подразделение «Туман», которые выехали в место возможного нахождения на другой район Донецкой области и другой Луганской, на границе с Луганской области, где в течение суток 13 числа, 14 числа, воскресенье, проводились оперативные мероприятия, устанавливались свидетельская база, и в итоге в вечернее время, около 20 часов вечера, сотрудничество с подразделением «Туман» было установлено реальне місцезнаходження преступника. Через добу працівники міліції затримали зловмисника. Він переховувався на пасіці, що належить його знайомим. Передбачливо відключив усі засоби зв'язку, обірвавши контакти із оточуючими. В настоящее время, вже на сьогоднішній день, він задержан в порядку статті 208. Йому вміняється вину совершення умисного вбивства з корисних побуджень. Також йому вміняється вину розбійне нападіння. На данный момент ему избрано, сегодня ему избрано мера пресечения, содержания под стражей. Изъяты вещественные доказательства, сумма, из-за которой произошло убийство, равна 10 тисячам гривен. Встановлено, що в той злощасний день правопорушник перебував у гостях у свого тестя. Під час розпиття спиртних напоїв зять попросив зайняти йому гроші на подарунок для дружини, на що отримав відмову. Тоді між чоловіками виникла сварка, в ході якої фігурант хапав важкі предмети і наносив ними удари по голові та тулубу пенсіонера. Коли потерпілий перестав подавати ознаки життя, гість почав шукати гроші. Отже, наразі зловмисник перебуває під вартою. Його подальшу долю вирішить суд. За умисне вбивство фігуранту світить строк від 7 до 15 років тюремного ув'язнення.